науковці вшанували пам'ять героїв Крут. 5 навчальних закладів міста закрили на карантин. Добрий день, в ефірі новини на Йомик Лайв, в студії Світлана Кльосова. Сьогодні миколаївці біля пам'ятника Небесній Сотні вшанували пам'ять героїв Крут. Розпочали о 12-й. Біля пам'ятника зібралися студенти, військові та представники влади. Усього близько 250 людей. 102 роки тому на залізничній станції поблизу селища Крути за 130 кілометрів від Києва відбувся бій між 4-тисячною більшовицькою армією та 300 київськими студентами, що захищали підступи до Києва. Втрати українських захисників склали близько сотні загиблих. 29 січня у трьох навчальних закладах призупинили освітній процес. Про це повідомляє управління освіти Миколаївської міської ради. Так, у гімназії номер 2, спеціалізованій школі мистецтв і прикладних ремесел Академії дитячої творчості та школі номер 61 призупиняють навчання через захворюваність на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Нагадаємо, з 23 січня призупинили освітній процес у загальноосвітній школі номер 1 імені Олега Ульжича та з 24 січня у школі номер 24. Скорочення середнього та молодшого медичного персоналу на 56 людей у Миколаївському регіональному фтизіопульмонологічному медичному центрі. Про причини та наслідки дізнавалась Валентина Гурова. Мирослава Чумак нещодавно вийшла із декретної відпустки. До того 3 роки працювала у лікарні на посаді виховательки у дитячому відділенні. Жінка говорить, кількість місць у відділенні з 25 скорочується до 4. Разом з тим скорочують і її посаду. Розговори були, но как бы... Розмови були до цього або готували, але нічого точного ми не знали. Особисто мене викликали до відділу кадрів і сказали, що ти потрапляєш під скорочення, тому що твоєї посади немає. Більше нічого тобі запропонувати не можемо. І все. Завідуюча дитячим відділенням Світлана Стригуль говорить, на сьогодні відділення розраховано на 25 ліжок. У зв'язку із тим, що протягом минулого року рівень захворюваності на туберкульоз знизився, на стаціонарі знаходиться значно менше дітей. У зв'язку з тим, що в нас нові накази, ми працюємо за інфекційним контролем, де хворі із небацилярними формами туберкульозу, переважно всі діти небацилярної форми, вони повинні лікуватися в амбулаторних умовах – вдома. Тобто, якщо порахувати, така кількість, як 10 дітей, цілковито можуть протягом року на тих 4 ліжках, які планується залишити у дитячому відділенні. 1 лютого виповниться 15 років, як Ольга Валігурова працює у фтизіопульмонологічному центрі санітаркою. Жінка на пенсії, говорить, шукатиме іншу роботу. Головна медсестра зібрала нас та все нам пояснила, що ми потрапляємо під скорочення. Ну, звичайно, боляче, прикро, але що зробиш, нічого не зробиш. Закривають приймальний покій, сказали все. Голова профспілкового комітету комунального некомерційного підприємства «Миколаївський регіональний фтизіопульмонологічний медичний центр» Лариса Литвинчук говорить, скорочення відбувається відповідно до законодавства. За 3 місяці повідомили профспілку. Профспілка проводила роботу, над тим дивилися, щоб не скорочували ті, хто не підлягає скороченню. За 2 місяці до скорочення, до самої дати, всі люди були повідомлені в письмовому виді під протоколи. Районну філію Центру зайнятості про масове вивільнення медичного персоналу повідомили на початку січня поточного року. Розповісти скорочуваному персоналу про їх права та можливості фахівців Центру зайнятості не запрошували. Ми бачимо, що там є медичні працівники середньої і нижчої ланки. Знайти в місті Миколаїв відповідну роботу, можливо, буде проблемно. У них заклад специфічний, люди за шкідливі умови отримують певні доплати. Один до одного зарплату, можливо, всім не зможемо забезпечити знайти роботу. Сьогодні штат Миколаївського регіонального фтизіопульмонологічного медичного центру – 457 людей. У березні після скорочення залишиться 315. Кількість ліжкомісць із 350 скорочується до 250. На сьогоднішній день у нас працює середнього медичного персоналу 145 осіб. Після скорочення буде працювати 100. Молодшого персоналу зараз у нас 139, буде працювати 85. Ігор Поляков говорить, все відбувається в рамках реформування медичної галузі та зміни підходів до лікування туберкульозу. Відсутня необхідність в утриманні величезного закладу, який ви бачите у нас.
величезний заклад, відсутня в цьому необхідність. Зараз йде реформування, перетворення диспансеру в комунальне підприємство. Начальник обласного управління охорони здоров'я Павло Георгієв називає скорочення оптимізацією. Ми точно цим не займаємося. Це комунальне некомерційне підприємство. І вони зараз займаються своїми там справами. Це не управління охорони здоров'я займається там чи, ну, скорочення, нічого, може якась оптимізація ліжкового фонду чи ще щось, але це пов'язано з тим, наскільки заклад виконує ліжка день і таке інше, яка захворюваність сьогодні в нашій області і таке інше. Тому там є дуже важлива, дуже велика купа питань, які вирішує само підприємство. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Моделі кораблів з експедиції відкривачів Антарктиди, навігаційні приводи та зразки рослинного і тваринного світу з найпівденнішого материка. Миколаївському музеї суднобудування і флоту презентували виставку під назвою «Terra Incognita». Ганна Бочева більше 40 років працює у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї. На виставку жінку запросили колеги. Виставка дуже важлива. Виставка дуже важлива і дуже потрібна. Якщо б ми просто так розповідали, а тепер ми вже бачимо. І не дарма вона має місце. Завідувачка каже, що вона триватиме довго, тому що це дійсно наша історія. Це наша гордість. Нашим миколаївцям, всім, від малих до великих, потрібно знати про це і пишатися все життя, що в нашому місті жили такі люди. Жив Михайло Петрович Лазарєв. Виставка називається «Terra Incognita», тобто «Невідома земля». Це пов'язано з тим, що 200 років тому про існування Антарктиди ніхто у світі не знав. Зокрема, і члени експедиції Михайла Лазарєва, і Фадея Белінсхаузена. Саме 200-річчю відкриття цього материка і присвячена виставка, говорить завідувача Миколаївським музеєм суднобудування і флоту Тетяна Мітковська. Чому Миколаїв, чому музей суднобудування? Тому що Миколаїв має безпосереднє відношення до цієї події. Миколаїв і Чорноморський флот. Ті люди, які відкривали Антарктиду, служили на Чорноморському флоті, неодноразово бували в Миколаєві безпосередньо в цій будівлі, тому що це найстаріша адміністративна будівля міста Миколаєва, дім головного командира Чорноморського флоту. Саме тут і проживав близько 19 років Михайло Петрович Лазарєв, один з учасників експедиції, перебуваючи на посаді головного командира Чорноморського флоту і військового губернатора Миколаєва і Севастополя. На виставці представлено більше 100 експонатів – від суден до зразків флори і фауни з південних морів. Серед них – макет шлюпу «Мірний», на якому пливли близько 190 членів експедиції, яку ініціював імператор Олександр І. Зверніть увагу, що це невеликі кораблі, які здійснили кругосвітні плавання, приводились до руху вони за допомогою вітрил. Тобто не було ще сучасних і навігаційних приладів, і електроніки. Все це відбувалося в умовах дуже-дуже складних, і люди екіпіровані були достатньо теплим одягом, були великі запаси їжі, це була солонина, це були сухарі. Бралося все для того, щоб люди не хворіли цингою. Плавання тривало декілька місяців транзитом через Австралію. Маршрут експедиції шлюпів «Мірний» і «Восток» намальований у одній із зал музею. На потолку музею ви бачите дуже на стелі музею. Ви бачите дуже гарну розу вітрів із зображенням Антарктиди і шлях експедиції Белінсгаузена і Лазарєва, яка відбулася у 1819-1820 роках. Ви бачите, маршрут дуже складний. Кілька разів вони підходили до материка, але не змогли його виявити. Взимку 20-го року вони перезимували в Австралії, і вже після цього перезимування вони зуміли вже з нової спроби досягнути материка, який потім вже став називатися Антарктида. Виставка триватиме більше року, тому що експедиція відкривачів Антарктиди завершилася у 1821 році, сказала завідувача Миколаївським музеєм суднобудування і флоту Тетяна Мітковська. Володимир Степанов, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це була остання новина випуску. Наступний випуск вмикайте о 17:00. Бажаю вам гарного дня.